Він не боявся ні куль, ні ворогів, ні смерті. На Дніпропетровщині попрощалися з українським захисником В'ячеславом Дімовим. Йому було лише 29 років. Поховали героя в рідному Марганці. Ця проклята війна забрала в мене сина. Він рвався на війну щодуху. Ще з 9 класу В'ячеслав Дімов знав, що стане десантником. Так і вийшло. Молодий воїн пройшов шлях від строковика до офіцера. Не боявся ні куль, ні ворогів, ні смерті. Я був таким, як би сказати, бойким курсантом. Курсанти десантного факультету, вони завжди відрізнялися таким бойовим духом. Вони цього навчали. Він був таким спортсменом. Дуже любив стрибки з парашутом. На війні В'ячеслав був із 2014-го. Усі в один голос кажуть, його життєве кредо – хто, як не я. Від початку повномасштабного вторгнення Росії воїн був у найгарячіших точках – під Сумами, на Київщині та останні свої дні на Запоріжщині. Саме тут, у Васильівці, і поліг. Авто, у якому їхав захисник, підірвалося на протитанковій міні. Коли почалася війна, він мені сказав, коли я почула сирени в місті, він сказав, якщо я в 2014-му вижив, я і зараз вижив. Ми тільки одружилися, ми планували, він мені щодня говорив, я з ним розмовляю по телефону, на задньому фоні залпова очередь автоматна, він мені каже, Заюшка, не переживай, я зараз немножко зайнят, я тебе завтра наберу. Останнє, що сказав В'ячеслав своїй дружині, що справжній чоловік має любити свою жінку, захищати свою землю та ростити своїх дітей. Молоде подружжя планувало дітей, планувало жити довго і щасливо. Це справжній друг, справжній чоловік, який завжди міг підтримати словом, ділом. Пам'ять про нього буде житиме вічно, допоки живі ми. В наших словах, в наших думках, в наших ділах. Пам'ять про нього завжди буде. Він для нас всіх є прикладом стійкості, прикладом героїзму, прикладом мужності, військової витримки. Герої не вмирають. Поховали героя у рідному місті. Люди, які проводжали хлопця в останню путь, утворили коридор пошани. З В'ячеславом Дімовим, українським захисником, прощалися на колінах. Господи, хоч би, оце б я лягла здесь, а він був жив. Я то прожила вже, а він ні. Я його не для війни рожала, а для мирних, для мирної життя. Лада Донець, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».